І у продовження питання харчування, про що ми розповідали вже у попередніх випусках. Їдальні в школах є та їжі немає. З січня поточного року школяри з сільських навчальних закладів залишились без гарячих обідів у селах, які приєднані до Мукачева. Протягом цього дня діти змушені перебиватися сухим пайком або ж не їсти зовсім. З 11 січня до складу Мукачевської міської ради приєдналось 17 навколишніх сіл. У зв'язку з чим угоди з колишніми постачальниками продуктів у навчальні заклади були розірвані і оголошені нові тендери на укладання контрактів щодо надання послуг з організації харчування. Якщо про дошкільнят потурбувалися, то учні початкових класів від 6 до 10 років харчуватися гарячими обідами змоги не мають. Діти перебуваються сухим пайком, який з собою дають батьки, аби ж зовсім не їдять впродовж цього дня. Раз тепер була на групі продовженого дня, і це досить важко, тому що, ну, як сказати, що є такі діточки, які після першого уроку, то ті бутерброди вже з'їдять, і ці ту отбивну чи що, але вже нічого. А на групі діти хочуть сидіти, тому що і батьки працюють, і займаються на групі продовженого дня учні, то дуже важко, дуже би нам потрібно харчування. Наприклад, поряд з цією школою є продовольчий магазин, однак пані Мирослава каже, контролювати, що саме там купують діти, вчителі не можуть. Жінка додає, намагалась відпускати обідати дітей додому, однак нічого хорошого з цього не вийшло. Діточок ми відпускаємо трошки скорше, тому що, знаєте, що неможливо їх тримати стільки до 3-ї години місцевого, можна так сказати, так, в голодному стані. Так? А пробували відпускати їх після 12-ї години додому, щоб поїли і повернулися. 70% не повертається, тому що, знаєте, що діточки, якщо вже пішли додому, то вже дуже важко прийти знову ж таки повернутися до школи. Така практика у приєднаних до Мукачевської громади селах вже звична. Школярів не годують гарячими обідами, говорити про здоров'я навіть не доводиться. Ну, у відповідь на наш запит, хто займається наданням послуг харчування для дітей у Мукачевській громаді, ми отримали відповідь. Надання послуг безкоштовного харчування дітей пільгових категорій 1-11 класів в закладах середньої освіти здійснюють ряд підприємців. Що цікаво, є визначені підприємці і для надання послуг харчування в селах, приєднаних до Мукачева. Зокрема, для Нижньокоропецької, Лавківської, Барбівської, Залужанської, Макарівської шкіл послуги надає ПП Маркулин Наташа Олексіївна. Вона ж годує дітей у другій школі. Новодовидківська школа «Русин» Тетяна Іванівна. Для Пістрялівської, Форнорської, Дерсінської школи, гімназії номер 9 послуги на харчування надає Бабіля Володимир Олексійович. Горбківська ЗОШ, Доробратівський заклад, пекар Тетяна. Нагадаємо, у випусках інформаційної програми «Час» ми вже розповідали і про це говорили вчителі та директори шкіл, також батьки, що харчування учнів початкових класів в школах Мукачівської громади у селах немає. Тож надсилаємо повторний запит з проханням пояснити ситуацію, вказати причини відсутності харчування та яким чином воно здійснюється в селах, що увійшли до Мукачева. Гастрити собі діти позаробляють, то ужас, то катастрофа, якщо їжу. Ви розумієте, бо діти не могли елементарно чаю, чи пиріжок, чи булочку там або спекли, такого не можеш зробити. А діти йдуть масово в магазин, а таким малявкам та дає додому. Ну що можеш з дому дати, бо дитина на сухому пайку була? Так що все дуже мзла за це харчування. Бо робила ми в школі 40 років педагогічного стажу, такого ніде не було. Ситуація з харчуванням на даний момент у нас в стані ще до опрацювання певної документації, плюс ще фактично в зв'язку з переходом від Мукачевської районної ради до переходу Мукачевської міської ради. Це все, можна сказати так, затягнулося весь процес. І таким чином в даний момент учні харчуються, тому що немає певних документів для відкривання харчування учнів. Запитали ми в своєму запиті у міської ради про те, яким чином здійснюють закупівлі. Нам відповіли, все йде з управління освіти на ProZorro, отже кілька тендерів і переможців. Сирні продукти, сир кисломолочний, сир твердий – 3 мільйони 6 775 гривень. Переможцем став фізична особа, підприємець Данканич Андрій Андрійович. Овочі, фрукти та горіхи – 2 мільйони 989 тисяч. Постачатиме фізична особа, підприємець Наум Любов Андріївна. Ця підприємиця постачатиме овочі зі Львівської області. Нагадаю, ще з минулої каденції перевагу міська влада чомусь завжди надавала підприємцям за меж області, в тому числі і з Львівщини. Ну і знову виникає питання, невже на Закарпатті немає гідних фермерів, які б могли постачати овочі до закладів освіти. Тендер на рибу, рибне філе та інше м'ясо, риби, морожене, хек на 2 мільйони 176 тисяч виграв Мукачівський міський обторг. Це ж підприємство поставить в заклади освіти 399 тисяч 400 штук яєць курячих на суму 1 мільйон 397 тисяч.
1900 гривень. Ну а на тендер на молоко і вершки, молоко пастеризоване, сума 5 мільйонів 54 тисячі, наразі триває подання пропозицій. Тож така ситуація з харчуванням далі буде.